На цьому тижні запрошую вас на змагання молодшої групи секції боротьби в Корабельному районі. Зачем тебе вот эта вольная борьба? Ну, для того, щоб стати чемпіоном міра, отримати много кубків і перших місць. Якщо ви думаєте, що боротьба тільки для хлопчиків, то помиляєтесь. Ми знайшли дівчинку. Чому тут можна навчитися? Боротися. З ким? З мальчиками. По большому счету, выходя на ковер, все зависит от них. Ни один, даже самый великий тренер, никогда не сможет заставить своего спортсмена быть сильным или быть чемпионом. Научить, показать, объяснить, помочь тренер может, но заставить ни в коем случае. Побачте своими очима, чего можно научиться в секции боротьбы.